Спочатку, щоб зареєструватися на французькій мові, спочатку потрібно зареєструватися на сайті. На цьому сайті smap.paris.fr. Щоб зареєструватися, потрібно натиснути «Це конекти». Після цього перейдемо на сторінку, натиснути на кнопку «Inscrivez-vous» і після цього переходимо на сторінку реєстрації. Спочатку потрібно ввести свій емайл 2 рази, другий раз для підтвердження, після того 2 рази ввести пароль, теж другий раз для підтвердження. Тут відмітити «Monsieur» або «Madame», тут написати своє прізвище, nom de naissance, прізвище при народженні. Це для жінок, які мали інші прізвища при народженні. В принципі, можна написати просто 2 одинакові прізвища. Після того nom, ім'я, дата de naissance, народження, дата народження, pays de naissance, країна народження, Україна. Адрес. Це адрес перебування тут в Франції. Потім комплімент d'aдрес, додатковий адрес, можливо, тут можна написати тільки вулицю, тут дім і вулицю, тут можна написати додаткове там, наприклад, коли інший будинок там є А, Б, С, додатковий адрес. Далі код пошталь, Віль, і номер телефону, це, я думаю, зрозуміло, Віль Парі, код пошталь там 75012, наприклад. Після цього ввести ці букви, погано тут написані, і свій. Після цього ви зареєструєтеся, вам прийде підтвердження на емайл, і тоді зможемо натиснути «Конекти», тут заповнити свій емайл і пароль, який ми вводили при реєстрації. Ось це мої і «Connectez-vous». Я заходжу на сайт, тепер можу реєструватися на курсі французької мови. Щоб зареєструватися на курсі, це ми реєструвалися тільки на сайті, тепер на курсі. Вибираємо перелік курсів, вибираємо французька мова, француз. Вибираємо курси французької мови, є 3 курси, тобто 3 загальні напрямки. Курс для школярів, тобто для людей, які мають менше 16 років, нам більше 16 років, ми вибираємо 3-й курс Français langue étrangère. Тут теж, коли ми його відкриємо, вибираємо тільки курс Fle, Oral et Écrit, тобто французька, розмовний і письмово. Тому що тут тільки письмово, тут тільки розмовний. Це Préparation à diplôme. Коли ми готуємося здавати екзамен з французької мови, називається DEL, щоб поступити в університет. Але щоб готуватися, потрібно мати рівень B2 або B1. Тому спочатку ми вибираємо Oral et Écrit. Бачимо, є 2 курси. Курс Soir, курс нічний, і курс Journée, тобто курс денний. Для прикладу ми вибираємо курс денний. Можна як на цьому, так і на цьому реєструватися. Знову є 2 напрямки. 2 рази в тиждень, 4 рази в тиждень. Наприклад, вибираємо 4 рази в тиждень. Вибираємо рівень далі. А1, А1 вибираємо для початківців, або А2, хто відчувається сильнішим, вибираємо А1 для прикладу. Можна прочитати про курс, ціна курсу 250 євро. Ось тут пише перший семестр, він буде з 26
Реєстрація триває з 24 серпня по 8 вересня. Потім тест буде 5 жовтня. Перший семестр триває з 5 жовтня до 13 лютого. Тут ось в самому кінці цієї сторінки, де є такі 3 кнопки, це означає, що тут взагалі було 4 кнопки, тільки я на цей курс вже зареєструвався, він мені недоступний. Після цього, щоб зареєструватися на курс, наприклад, тут ми бачимо курс в школі Алізія, то в 14-му арудісьмо є школа, це адрес школи Алізія. Бачимо, далі пише, він починається 5 жовтня, закінчується 12 лютого. І дні понеділок, вівторок, четвер, п'ятниця з 8 до 10 години. Наприклад, тут є курс з 10 до 12. Є курс теж з 15 до 17. Підходящий нам курс, навпроти нього вибираємо кнопку. Тобто ми вибрали цей курс. Тут після цього потрібно заповнити анкету. Перше, наша актуальна ситуація. Тобто зараз ми працюємо чи ми студент. Я вибрав, що зараз я працюю. Це означає найманий робітник. Можна вибрати теж студент. Можна теж вибрати без професії. Або інше. Тут можна написати, що саме інше потрібно дописати. Це обов'язково, тому що є червона зірочка. Наприклад, я вибрав, що я працюю найманий робітник. Після того я вибрав амплуає, теж найманий робітник. Після того я точно не знаю, що тут, що багато там працює стаж. Стаж це, напевне, той, хто працює після навчання. Після того я вибрав, в якому напрямку я працюю. Я вибрав арт. Тут дні. Місце, де я працюю, я вибрав Париж. Після того арудісьмо, де я працюю 12 до 75-12. Після цього потрібно отримати рівень диплому, який ми вже маємо. Диплому, тобто загального навчання в Україні. Бакалавр або взагалі без диплому. Бачимо, тут навіть неможливо без диплому, потрібно мати якийсь мінімальний диплом. Правда, навіть якщо натиснути бакалавр або диплом там суперйор, диплом це не запитують при навчанні. Країна, де ми отримали диплом Україна. Рівень диплому Етюд Супер'єр або школа 18-20 років. Етюд Супер'єр, школа. Після того потрібно вибрати країна, в якій країні отримали вищу освіту. Тобто я нажав тут Етюд Супер'єр, знову Україну отримали вищу освіту. Обжект recherché. Тобто для чого я вибираю французьку мову, чому я хочу вивчати французьку мову. Я вибрав Evolution Professionnelle. Тобто для професійної вдосконаленості, якщо можна так сказати, дуже важливо після написати тут Motivation de votre choix, 250 символів, написати моя мотивація, чому я хочу вивчати французьку мову, чому саме в цій школі. І це дуже важливо, тому що по цій мотивації вони будуть приймати або не приймати тих, хто хоче вчитися.
Саме останні ці два пункти теж важливі. Цей перший пункт, в ньому сказано, чи хочете вивчати цей же курс в цьому ж місці, а в інші години. Бажано натиснути так, тому що якщо на курсі, якому ми вже реєструємося, буде зайнято все, тоді нас перенаправлять на ті години, які ми тут вкажемо. Ми зараз покажемо години. Наприклад, я хочу інші години вибрати курс. Я реєструвався на цей курс. Ми реєструвалися на 10 годину, але я ще хочу попробувати на 15:30. Я згідний від цього курсу, на який реєструюся, щоб мене прийняли на курс на 15:30, якщо на поточному курсі вже буде напрямок. Також можна, наприклад, на 8, з 8 до 10. Це в тому самому місці, dans le même lieu, але день або години інші. Теж після цього, чи згідний я реєструватися в іншому місці. Якщо на даному курсі не буде місця, я знову натискаю так, згідний, і вибираю яке інше місце, з яким я згідний. Оцей курс журни 2 і 4 рази, це він тільки на цьому місці, на якому ми реєструємося, тому інше місце може бути тільки курс du soir. Звідси можемо вибрати, я вибрав 3 рази на тиждень. Наприклад, є А1 рівень, я згідний в іншому місці. Я можу вибрати ці 3 адреси. Я рекомендую копіювати всі 3 адреси, тому що якщо на попередньому курсі нас не приймуть, тоді нас зможуть перенаправити по цих адресах і ми зможемо продовжувати свій курс по цих адресах. Ось. Копіювати адреси можна тільки навпроти, там де є кнопки, тому що це ті курси, які доступні на даний час. Теж копіювати курси можна тільки з філе, оралі, екрі, тобто вибрати інше місце для проведення курсу в іншу годину. Ось і все. Після цього, коли ми це все заповнили, ось нажимаємо тут «Enregistrer», реєструємо це все, що ми заповнили. Якщо все буде правильно, тоді воно зареєструє. Ні, видасть ще віконечко тут. Треба буде підтвердити наш вибір, нажати ОК. Я вже не буду це робити, тому що я зареєструвався на курсі. І другий раз вже не можу зареєструватися. Після цього, зараз я покажу, яка у нас ситуація буде після того, як ми зареєструвалися. Вікно має появитися. Ось таке вікно. Тут показує вибраний нами курс, всі деталі курсу. Але у вас ще буде тут в районі ще одна кнопка, якою потрібно ще раз підтвердити свою реєстрацію. Мається на увазі, що воно дає ще один шанс перевірити всі введені дані. І якщо ви перевірили, ще раз нажміть, там напевно буде фіналізе, реєстраціон, я точно не пам'ятаю. І потрібно ще раз нажати. І тепер ось в мене вже пише, що я очікую. Ні, моя заявка
Тобто це вже повністю кінець реєстрації. І на протязі 10 днів тут, на цьому сайті, а так само на електронну адресу прийде лист з інформацією, де прийняли мене на курс чи не прийняли.